Ми продовжуємо свою роботу. Зараз в прямому ефірі програма «Реалії». Децентралізація влади в Україні і реформа місцевого самоврядування. Цій темі ми присвятили не одну програму. Сьогодні ми спробуємо разом з нашими експертами дати відповіді на ті запитання, які найбільше хвилюють наше суспільство. І вже реформа місцевого самоврядування і децентралізація влади в Україні останні 2 роки активно впроваджуються зміни на наших територіях. Але чомусь досі чимало громадян не розуміють головних принципів реформи місцевого самоврядування і не зрозуміло, чому в суспільстві виникають певні побоювання щодо укрупнення громад. І навіть у експертів різняться думки щодо реформи місцевого самоврядування і децентралізації влади в Україні. Отже, сьогодні в нашій студії присутні Тарас Халавка, регіональний консультант Офісу реформ Асоціації міст України. Вітаю. Доброго вечора. Борис Руснак, заслужений юрист України, правознавець, експерт з питань реформи місцевого самоврядування. Вітаю. Доброго вечора. Євген Прокопець, регіональний консультант з бюджетних питань Офісу реформ Асоціації міст України. Вітаю. Вітаю всіх. Василь Тодоренчук, голова Великокучерівської об'єднаної територіальної громади Строжницький район. Вітаю. Вітаю вас. І Христина Марчук, начальник відділу управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Чернівецької обласної державної адміністрації. Вітаю. Доброго вечора. Вітаю. Нагадую, глядачам, працюємо ми в прямому ефірі. Ви традиційно маєте можливість долучитися до нашої розмови, поставити свої запитання за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх телеекранах. Це 4501, 4502 і 4503. Отже, для того, щоб ми сьогодні розпочали нашу дискусію, я пропоную на самому початку нашої програми переглянути бліц-опитування наших журналістів. Вони поцікавилися у наших пересічних громадян, що вони знають про реформу місцевого самоврядування. От дивіться, що з цього вийшло. Про реформу об'єднання, що чули? Я не чув, не чув, мужики. Ну, що таке реформа об'єднання? Ну, децентралізація, іншими словами. Я не чув такого. Що ж чув це про таке? Це значить, декілька сіл об'єднуються в одну громаду і вибирають собі голову ради. І у них там лишаються кошти, вони собі самі встановлюють свої закони, будемо так говорити. Як гадаєте, це добре? Це добре, це прекрасно, але й чувствую, що воно так скрипить, ох, скрипить. Яке об'єднання? З ким? Хто з ким об'єднуватися має? Так звану децентралізацію. А, ну я підтримую централізацію, звичайно, але треба тоді скоротити обласні ради, районні ради. Адміністрації обласні і районні, громада повинна виходити просто на оте, як в Федеративній Республіці Німеччині. Там землі є, все. Ну, в Україні повинно бути десь приблизно 10-12 земель і громади, і все, ніяких районних адміністрацій, районних рад, це, ніяких обласних рад, ніяких обласних адміністрацій. Це все витрата даремно державних коштів. Риба портиться з голови. Я в цих термінах не дуже. Ну от це коли хтось з кимось об'єднується в Україні. Щось про це трошки що? Ну так. Да. Що саме? Ну, об'єднується хіба якісь там Україна, ну, Америка там. Скажіть, будь ласка, про реформу об'єднання, що знаєте? Ну, це іншими словами децентралізація. Ні, ребята, ні. Не чули нічого? Нічого не чули. Ну, це коли два села об'єднуються в одне. Ну, і що, який толк з цього? А зараз трудні времена, моменти там у кого-то, знаєте, різні поняття є. Ну, я думаю, якщо вони об'єднаються, ну, я думаю, нормально буде. Ні, про реформу об'єднання, що чули, що це таке, децентралізація, скажімо так. Щось трохи чув. І що це таке? Можете тільки сказати, ну, по-простому. Це передача власті до регіонів. ОТГ – об'єднання територіальних громад. Що це таке? Децентралізація вертикалі управлінської влади. Ну і це рішення людей, які, скажімо, за своєю ініціативою можуть об'єднатися. Жалко тільки, що немає процесу виходу з громади, бо дехто, можливо, комусь і не хочеться в якійсь великій громаді жити і хотів би вийти.
Нагадую нашим телеглядачам, які щойно до нас приєдналися, в прямому ефірі телеканалу «Буковина», програма «Реалії». Ми сьогодні продовжуємо нашу дискусію стосовно децентралізації влади в Україні і реформи місцевого самоврядування. Щойно ми разом з вами переглянули наше бліц-опитування. Наші журналісти поцікавилися у пересічних громадян, що вони розуміють або що їм не зрозуміло про реформу місцевого самоврядування. Зараз ми почуємо думки наших гостей студії. Отже, перше запитання. Ви почули, що розуміють, як розуміють люди децентралізацію влади в Україні, об'єднання громад. Звісно, думки різні, скільки людей, стільки думок. Але найголовніше питання, яке сьогодні виникає, воно порушується на різних рівнях, що чимало людей чомусь досі бояться саме впровадження реформи і об'єднання громад, або ж бояться змін, або їм до кінця не зрозуміли усі принципи, які передбачені реформою місцевого самоврядування. Будь ласка. Ну, ви знаєте, це китайське прислів'я, яке каже, щоб ви, чи прокляття, щоб ви жили в часи змін. Тому людям властиво боятися змін, і я думаю, що це одна з тих причин, чому вони, власне, побоюються реформи децентралізації. Але ми бачимо, що більшість запитаних говорили про реформу і мають базове поняття про цю реформу. Дехто путав децентралізацію з федералізацією, але більшість громадян говорили про об'єднані громади, говорили, що це передача повноважень. Частина з них говорила, що це добре, частина з них говорила, що це погано. Очевидно, я бачу, що опитування проводилося в Чернівцях, а Чернівці ще не є, ну і мешканці міста ще не є такими активними учасниками цих процесів. Більше реформа зараз зачіпає сільську місцевість. Ви знаєте, що в нашій області утворено 16 об'єднаних громад, і всі вони утворювалися поза межами Чернівців. Тому я думаю, що за два роки інформації громадяни отримали. Можливо, цієї інформації ще недостатньо. Над цим будемо працювати і далі. Ну і тут виникає також таке глобальне питання. Це питання нестабільності законодавства. Нещодавно, 9 лютого, Верховна Рада прийняла 3 законопроекти, 4 навіть, які стосуються тою чи іншою мірою цієї реформи. Вони ще до цього часу не підписані, тобто вони проходять якесь редагування. Але ці законопроекти ми всі і об'єднані громади очікували майже рік на їхнє прийняття. Тобто немає якоїсь послідовності і стабільності в прийняття законодавчих актів. Хочете, щоб я доповнив? Я доповню, але скажу інші речі. Вся біда в тому, що уряд замість планової системної роботи зі здійснення реформи почав діяти імпровізаційно, робить імпровізації. Тарас сказав, що недосконале законодавство, то його немає. Базового законодавства немає. Немає реформи місцевого самоврядування як такої. Є реформа адміністративно-територіального устрою. Ми неправильно називаємо речі, які робимо. Децентралізація – так. Децентралізація – це передача повноважень з центру на місця несистемно, але здійснюється радам, а точніше їх виконавчим органам, все більше передають повноваження на місця. Це дійсно є елемент децентралізації. Бюджетна децентралізація відбулась. Ну, як можна по-різному оцінювати, але відбулась вона. А що стосується реформи місцевого самоврядування, то поки вона і не починалась. А те, що робиться об'єднання, це реформа адміністративно-територіального устрою. Але уряд замість того, щоб ініціювати прийняття базового закону про адміністративно-територіальний устрій, який повинен визначити, які адміністративно-територіальні одиниці мають право на життя. Бо Конституція їх визначила. 133 стаття Конституції визначає, що систему адміністративно-територіального устрою України складають Автономна Республіка Крим, області, райони, міста, райони в містах, селища, села. Крапка. Нема там об'єднаних територіальних громад. А це ж нова адміністративно-територіальна одиниця. З яким статусом? З якими функціями? З якими повноваженнями? Відкриваємо базовий закон про місцеве самоврядування. Там є окремо виділення об'єднані територіальні громади. Чим об'єднана територіальна громада, яку колега очолює, принципово відрізняється по функціях, по повноваженнях від просто сільської, селищної чи міської ради. Немає. Тобто трохи неправильно Тарас говорить, ми відчуваємо, що не вистачає нормативно-правової бази. Нормативно-правова база доганяє дії, тобто дії робляться, а вони не врегульовані. Зробили, об'єднали, а як це робити? Не врегульовано, давайте врегулюємо. Тобто йде така от несистемна робота.
Да, вже цей процес не спинити. Його неправильно розпочали, бо розпочати треба було змін до Конституції. Бо Конституція передбачає можливість добровільного об'єднання тільки сіл. А селища і міста це передбачив закон. Закон не може суперечити Конституції. Але, на жаль, прийняли закон, який суперечить Конституції. І тепер, як його, як казав колись Плющ, як його пихати, як воно не впихується. Да? Я тільки що приїхав в Запорізьку область, якраз проводив передвиборні семінари в 4 об'єднаних територіальних громадах, які будуть вибори 30 квітня. Один район об'єднався в одну громаду. Ясно, що оберуть голову, оберуть раду. Що робити районній раді, що робити районній адміністрації? Правильно? Чоловік десь відчуває, що ці органи стають зайвими. Але якби ми говорили про реформу місцевого самоврядування, то вже треба, в законі треба було передбачити, що робити з районними радами, коли їх ліквідовувати, на якому етапі, хто це має робити, як має робити. От там я кажу, що ж буде робити районна рада, районна адміністрація? Що говорить замміністра регіонального розвитку? Хай обласні державні адміністрації, обласні раді думають, що з цим треба робити. А вони що, мають такі повноваження? Замміністра поняття немає, яка компетенція у ради адміністрації. Та ви, тому що не прийняли цілу низку базових законів. Не внесли зміни в базовий закон про місцеве самоврядування. І тому тяжко йде. Це перше. Як юрист. Друге, як просто громадянин. Не провели належної роз'яснювальної роботи серед населення. Не провели. Головне, для чого об'єднатися? От сидить бюджетник, фінансист, він мене, напевно, поправить, якщо я кажу неправильно. Головне – створити самодостатню громаду. У нас, ну я не знаю, пам'ятає Євгеній чи ні, але у нас більшість сільських бюджетів глибоко дотаційні в нашій області, не тільки в нашій. Ну якщо в селі сільська рада збирає 10, 15, 20% від потреби, а 80% треба дотувати з бюджету, вона має право на існування. Куди є такі села, що не збирали податки навіть на зарплату сільського голові. Ясно, що треба таку утворити громаду, щоб податкова база була, доповнити бюджет. Ну вона просто не створиться. Робочі місця треба створити. От я думаю, що скоро сусід наш колега буде розказувати, що от я вже створив в своїй громаді після того, як асфальт зробив, центр ЦНАП зробив, вже створив стільки робочих місць. Головне завдання у великій громаді створити робочі місця, тобто якесь виробництво, якусь переробку, надання послуг і так далі. Тобто шукати кожна об'єднана територіальна громада має знайти отой цімус, оту родзинку, чим вона буде займатися, де буде заробляти гроші. Оце Сергій, будь ласка, доєднуйтеся до розмови, оскільки саме 10 громад Чернівецької області, не маючи відповідного до кінця законодавства, про що говорить Борис Артемович, не маючи відповідних нормативних актів, все ж таки ризикнули, об'єдналися. І після... І працюєте. Тобто ризикуєте олімпіє шампанське. Це добре, що ризикнули це. Нас в деякій мірі Україна називала 159 громад камікадзами. Було і таке питання. Ну, я вдячний Богові. І ситуація, що ми йдемо вперед, я хочу сказати, що зараз нам треба покласти ціль всім громадам на донорів, на якісь проекти. Бо тому що да, держава дає, дала раз. Зараз вже субвенція наша, ну, об'єдналися нові об'єднані громади. Звісно, що їм теж треба допомагати. Ну, є в держави таке поняття, що нам пообіцяли 5 років підтримки. На що ми звісно, надіємося на це, що буде. Но надіятися, ну, треба самим працювати. Я думаю, що перш за все, пан дуже зручно сказав, що наша мета – дійсно створити робочі місця. Нам треба збирати податки, нам треба дійсно… Ми зараз з депутатами зменшили податки для підприємців, щоб бізнес не уходив, для того, щоб вони могли протриматися в такий період важкий. Я думаю, що сьогодні ми звертаємося, ми пішли їм на зустріч, завтра вони звернуться, бо тому що іншого не може бути. Наша мета має бути крепка громада, сильна, самодостатня, і автоматично після цього буде і країна. Я хочу сказати, що зараз завдяки проектам, які в нас, ми зараз відкрили ЦНАП. Сама функція ЦНАПа – це делегувати. Ми, перш за все, ми зробили як? Я думаю, що, може, це правильно, наша громадяни, наші дадуть відповідь нам, правильно чи неправильно. Але ми, перш за все, зробили як? Щоб наші люди не їхали в Сторожинець. Саме зрозуміло, бо тому що районний центр, якщо по еквіваленті грошовому, 50 гривень витрачає, як мінімум, самий житель, щоб поїхати в Сторожинець, здати на субсидію. То ми зараз при ЦНАПі, утворили людина, яка збирає документи, довідку, які дає діловод, і людина дає номер телефону, вона записала свої дані, і наш працівник раз в неділю відвозить в Сторожинець, потім забирає. Ми також при ЦНАПі утворено домовлення з Пенсійним фондом, раз на неділю вони приходять, дають консультацію, роз'яснення, бо тому що
географічно навіть наше таке становище в громаді, що ми, ну як, ми ближче до обласного центру, чим до районного. І я думаю, що моя мета як керівника і нашої спільної команди, щоб ми якомога більше функцій тут не надавали. А наскільки змінилися погляди в громаді за цей рік? Ви знаєте, я думаю, на реформу, на децентралізацію, тому що ми добре пам'ятаємо, коли ви в цій студії приходили на перших порах, то ви самі говорили про те, що люди досі, ну, побоюються, що це буде далі, і яким чином піде реформа, яким чином, чи будуть результати відповідні? Ви знаєте, я не можу зараз, я привик за себе відповідати, але я, коли ми провели вже сходки громадян, і зараз ще проводимо, ви знаєте, я бачу порозуміння людей. Я бачу, що люди це ставляться позитивно. І це не те, що я сьогодні тут, я даю цю рекламу. Ну, дійсно, у нас є, я вже бачу тенденції. І я завжди наголошую, що, шановні, треба забути це питання, що ми, що країна робить, чи держава для нас. Ми кожен маємо свою лепту вносити в цю нашу громаду. Своїми діями, простими. Якщо є підприємець, він має сплачувати податки. Навіть пересіч, ми так, виховний процес, ми ставимо, поставили саме велику ціль на садочках, на школах. Нам треба вже виховувати то покоління, яке патріотизмом. Да, ми говорили сьогодні, що немає інформації. Я думаю, що так воно і правильно. Мало зараз у державі є експерти. Ми це говоримо, ми це знаємо. Ну, на державному рівні мало. Я думаю, що мало інформації. Мало, наприклад, я розумію, може є громади, які може більше, менш успішні, але це треба робити. Може треба програми, може треба робити якісь такі маленькі кіно, я думаю, що поставити, і нехай воно буде. Соціальні реклами я не бачу взагалі. Ви бачите соціальну? Ну що ми зараз, як ми живемо? Я думаю, що нам треба думати за майбутнє. А ті віддалені села, які до вас приєдналися, вони не шкодують? Я думаю, що ні, бо вони в цьому... В нас бо є... вони ж раніше були дотаційними, і зараз що? Я думаю, що в тому році кожне село отримало. То, що? І то, що вони ніколи не могли отримати. Навіть той малий Глибічок, який у нас є 90 хат, там 220 людей, то там ФАП ми зробили ремонт, перекрили умови праці, роботи. І та медсестра один раз у рік вона пройшла, обійшла. Я думаю, що так, що ми звернули. Ну так вийшло, в тому році у нас була змога. А зараз нам треба думати самим, треба думати, заробляти. Більше за економіку, так? Ми, однозначно, ніхто не розуміє. Ми своїм навіть працівникам є навантаження в роботі. Ми не штати ми не роздуваємо, ми це розуміємо. Так. Я теж хочу додати, що десь я не згідна з Борисом Артемовичем, на рахунок того, що реформа місцевого самоврядування не відбувається, тому що в нас вже є перші громади, які отримали ті повноваження, яких раніше не було на базовому рівні. Вони отримали ту податкову базу, якої раніше не було. Тобто вони отримали повноваження у сфері планування свого розвитку. Вони отримали повноваження у сфері житлово-комунального господарства, повноваження у сфері освіти, у сфері охорони здоров'я, у сфері адміністративних послуг надання. Тобто, і плюс до того ресурсну базу. В першу чергу, це оті 60% ПДФО, які є найбільшим надходженням для об'єднаних громад. І, звичайно, воно буде збільшуватись у міру того, як вони будуть створювати робочі місця. Це дійсно. Надалі, фінансову підтримку, яку надає держава, вона, зрозуміло, рано чи пізно закінчиться. Тому розвиток може бути тільки, коли розвивається бізнес, коли розвивається підприємництво, коли сплачуються податки, тоді наповнюється місцевий бюджет. У них є земельний податок, у них ще є акциз, ще там компенсація від акцизу. Тому, зважаючи на те, що раніше вони не мали таких повноважень, таких ресурсів, я вважаю, що крок зроблений у напрямку впровадження реформи місцевого самоврядування. Відбувається передача повноважень від виконавчої влади місцевих державних адміністрацій до органів місцевого самоврядування. Це є децентралізація, це не реформа місцевого самоврядування. Але місцеве самоврядування розширило свою податкову базу. На районному обласному рівні у нас є ради, які не мають виконавчих органів. От створення виконавчих органів, які от дадуть можливість бути повноцінному самоврядуванню на рівні району і області. Якщо беремо рівень село, селище, місто, я їжу по всій Україні, працюю з депутатами місцевих рад. Майже по всій Україні подивіться на конфлікти міського голови і депутатів. Це конфлікти тільки тому, що там люди погані обрані, чи в моделі місцевого самоврядування закладені конфлікти. Я переконаний, як фахівець, у моделі. Тобто реформування моделі місцевого самоврядування, оце і реформа місцевого самоврядування. А то, що ви кажете, це елементи реформи адміністративно-територіальної і децентралізації влади, але не місцевого самоврядування. Але зрештою це важливо для фахівців, а для звичайних людей їм важливо те, що
Я для звичайних людей хотів додати, до Василя, він правильно сказав, щоб простіше було. От ЦНАП, бо не всі розуміють, ЦНАП. Ідея децентралізації, щоб передати ті послуги, які надаються на рівні районному, на рівень громади об'єднаної. А для цього треба розгорити центр надання адміністративних послуг. От поки що він каже, що консультації і так далі. Але згодом ці повноваження повинні перейти на місця. Тобто і соціальний захист, і пенсійний фонд повинні бути у нього. Але щоб це найголовніше сьогодні для людей. Найголовніше сьогодні саме це для людей. Що вони побачили, що на місцях для них створюються відповідні умови. Ближчі послуги, влада, яка ближче до них, має повноваження і має ресурси, щоб вирішувати ті питання повсякденні, які виникають у жителів переважно сільських територій. Тому для людей однозначно це краще. А на рахунок того, що створюються громади, ну, наскільки я розумію, це базовий рівень органів місцевого самоврядування. Далі, ви кажете, немає виконкомів. Не знаю, чи базовий. Ніде не написано, чи це базовий, чи ні. Це чи ви так вважаєте? Є проект, я так не вважаю. Проект змін до Конституції, який проголосований в першому читанні. Де чітко вказано, що є базовий рівень громади. Ми розуміємо всі, що виконкоми при обласних і районних рад можуть бути тільки тоді, коли будуть прийняті зміни до Конституції. Тому що на даний час це є неможливим. Спочатку формується базовий рівень, далі побачать, що не може виконуватись на базовому рівні, буде на рівні району зосереджено. І що не може бути виконано на рівні району, буде на рівні області. Так, розумні люди будують хату з фундаменту, а ми почали стріхи. От так це тому і не будується. З бази, з громади. Давайте я трошки, все-таки Борис Артемович сам каже, що це елементи реформи. Ну, але любе справа складається з якихось дрібниць чи з якихось елементів. Реформа все-таки в нас іде. І то, що опитування чи бліц-опитування показало, що дійсно, і ми їдемо по селах, люди ще мало проінформовані. Тобто треба якась системність, регулярність, щоб люди постійно знали, що є, іде от така децентралізаційна реформа. То, що вже відбулось, і перші громади показали, я робив аналіз виконання бюджету. Ну, просто, може, навіть десь громади перестарались, судячи по тому, що держава, вона зразу в особі Міністерства фінансів реагує. Значить, велике перевиконання, є гроші в громад, взяли, обрізали трошечки освітню субвенцію. Це я тільки пов'язую з цим як результат. І як, але реформа іде, і ви знаєте, ну, гроші, може, і не основне, але вони завжди були тим, як кажуть, визначаючим в будь-якій реформі. Основне – це перехід від адміністративно-командної влади до громад, до демократичної влади. Друге – це гроші. І сьогодні от ті обрати, я бачу, що вже багато сільських голів, як кажуть, дозріли, вони вже готові сьогодні об'єднуватись. Їх життя заставляє, тому що зміни у бюджетному кодексі, громада, яка не входить до складу об'єднаної, вона позбавлена виконання делегованих повноважень. І вона практично зводиться існування сільської ради до фінансування апарату сільської ради. І то, що не всі. Частини делегованих повноважень. Частини. Так що тут, мені здається, іншого шляху немає, треба об'єднуватися. Слухаємо запитання зараз від наших телеглядачів, будь ласка. Добрий вечір. Вітаємо. Це вже не перша передача по цьому питанню. І я хочу напомнити, що года півтора тому назад я говорив о том, що треба створити по одной-две громады в каждом районе и поработать 3-5 лет и увидеть, все законы отработать и все остальное. Тогда мне Христина Марчук сказала, у нас не мое часу. Теперь у вас час будет. Теперь это будет продолжаться не год, не два, не пять, а гораздо дольше, пока не выйдет какой-то результат. Скажите, а зачем разрушается районная система, так сказать, управления? Зачем разрушается система сельских советов? Правильно, какие-то сельские советы надо. Ну, маленькие там не хватает. Ну, есть такие села, действительно, присоединить. Зачем разрушается? Дайте им эти же функции, ПДФО и так далее, как сказал Борис Артемьевич, дайте им цукерки вот эти вот, и вы увидите результат. Люди что там работают. Захотел себе в Глыбокский, взял себе всю инфраструктуру, взял два села, перепрыгнув через дымку, которая рядом, это, и все, и он уже громада.
Сакирянский взял себе одно село Кабалчин, и он уже громада. Зачем это делается? Вслед за этой так называемой реформой. Может быть, что-то надо делать, но зачем? Дальше идет переделывание освитной системы, переделывание медицинской системы. А к чему же придем? К большому такому, знаете, когда на кухне много-много-много всего. Вот, дайте все это громадам существующим, и вы увидите результат. И будут дороги, и будут ЦНАПы, и все прочее. Дякуємо вам за запитання. Дякуємо. Так, як згадали моє прізвище, так, дійсно, я казала, що немає часу, дійсно так. Позиція така, що немає часу розтягувати це і робити якусь апробацію, 2-3-5 років дивитися, як говорить наш слухач. Тому було вирішено все-таки запустити цю систему повсюдно. І для цього створити, в першу чергу, був прийнятий закон про добровільне об'єднання, яке дозволив громадам об'єднуватись. Чому не давали повноваження на так, як є зараз, окремо сільським радам? Тому що, по-перше, більше все-таки сільських рад у нас дотаційні. По-друге, передається на цей базовий рівень досить велика кількість повноважень. Це приблизно 16, які більшість сільських рад не зможуть подужати. По-третє, податкова база все-таки має наповнюватись, залежить і від кількості людей, і від площі цієї об'єднаної громади. Тому все-таки необхідно об'єднувати громади для того, щоб вони могли ефективно виконувати ті повноваження, які на них покладаються, надавати якісні, доступні послуги людям і в сфері охорони здоров'я, і в сфері медицини, і в соціального захисту, житлово-комунального господарства, мали кадровий потенціал для того, щоб фахово управляти цією громадою і цими всіма галузями, мали територію як земельний ресурс, як можливість для залучення інвестицій, можливість для створення робочих місць. Тому однозначно, що окремо так, як і сільським радам передати ці повноваження, вони б не зуміли їх ефективно виконати. І ці всі моменти враховувалися, коли розробляли відповідний перспективний план? Звичайно. Якраз сказали, що навели приклад Глибокі, Сокирян, які районні центри об'єднали по одному селу. Це дійсно так не має бути, але я хочу сказати, що ці селищна Глибоцька рада, Сокирянська міська, вони направляли всім суміжним сільським радам. І навіть, тобто запрошували? Так, запрошували, ініціювали всім. Але на той час більшість відмовили, і в Глибоці дала добро тільки одна сільська рада, це Михайлівська, де входять два населених пункти, а в Сокирянах тільки одне село Кобалчин. Найголовніше, щоб зрозуміли наші телеглядачі, що цей процес добровільного об'єднання громад відбувався і відбувається на правах добровільності. Тобто нікого, ніхто не заставляє об'єднувати. Давайте будемо чесними, не треба обманювати людей. Є тиск, я їжу по всій Україні, знаю, є тиск. Адміністрації тиснуть, бо на них тиснуть. Ну, яке це добровільне об'єднання за планом, який розробила обласна державна адміністрація, схвалила обласна рада, затверджувала Кабмін. Ну, чого ми дуримо один одного? Добровільне записано в Конституції, тому і не мали права написати інакше в законі, бо тоді взагалі цей закон треба було би викинути. Інша річ, я скажу, доповню, ну, вона не може говорити все, бо вона працює в адміністрації, я не працюю зараз ніде, тому можу казати правду. Мали попрацювати районні державні адміністрації і обласна. Там мали бути створені, неформально створені, робочі групи. Перш ніж ця сільська рада чи міська звертається туди, туди мали вийти робочі групи з районної адміністрації, провести роботу з людьми, пояснити, аналітику показати, показати переваги, які будуть. Тоді б люди подумали, ну що не так? А коли сільський голова написав чи міський голова, а роботи ніхто роз'яснює серед людей не провів, а сільський голова також думає, та він буде козаком, а я що, я буду подмастір'ях в нього і так далі. Не проведено було організаційно роз'яснення роботи з населенням. І до сих пір, от експерти, консультанти і все. А де влада виконавча? У законі про об'єднання, добровільне об'єднання громад там на експертів покладена ця функція? На виконавчу владу, на обласній районній державній адміністрації. А вони щось роблять? І якщо можна, я за районний поділ розкажу, відповім слухачу, бо Христина не сказала. Мова не йде про ліквідацію районного поділу. Мова йде, очевидно, про укрупнення районів. Бо та кількість районів, яка є сьогодні, їх 590, по-моєму, якщо я не помиляюсь, десь в 5 разів передбачається зменшення районів, тобто укрупнення районів. От по Чернігівській області різні варіанти розглядались, навіть такі, що будуть всього 2 райони або 3 райони. Але я хочу сказати всім, хто бачить, як створені, за яким принципом створені прокуратури, з яким податковий колишній тепер інакше називається і так далі. От прокуратури
прокуратури створені, Кельменецька прокуратура обслуговує Сокирянський, Хотинський і Кельменецький. От вам майбутній район. Тобто, скоріше всього, що той буде один район. Кисмань обслуговує Заставну, Вижницю і Путилу, якщо я не помиляю. Дехто каже, що госпітальні округи можуть стати основою майбутнього. Ну, не можуть госпітальні округи ставати основою, бо Тарас, бо робимо все шиворот на виворот. От має бути адміністративно-територіальна одиниця. Спочатку створена адміністративно-територіальна одиниця, а потім думати, які функції дати, яку владу для цих функцій там забезпечити. А ми робимо все наоборот. Ми створюємо владу, а потім думаємо, які ми функції ще додати. Але в нас реалії такі, що вже маємо, як то кажуть, те, що маємо, і потрібно вже далі виходити з того, що... Лілія, я вам так скажу, треба поправляти свої помилки. Ми пішли, що в реформі поліції, що в реформі ці. Пішли шляхом проб і ошибок. Да? Наб'ємо гулі і так далі. 3 місяці і поліцейські готові. Так вчили раніше 5 років, і то не навчили. Так і тут ми. Замість того, щоб підготувати, правильно слухач сказав, треба було все підготувати, зробити, може, не села, пілотні області, я казав, зробити, взяти одну область на заході, одну на сході, і помучити цих людей, вони б знали, що вони піддослідні крилики, терпіли би. Відпрацювати все, що повилазило, врегулювати, а потім запускати реформу по всій Україні. А ми дійсно, а які створюються громади? В одному місці 2 села, в другому цілий район. Але це однопорядкові адміністративно-територіальні одиниці. Та що ж ми робимо? Вони ж будуть в десятки. Ми зараз критикували, що треба адміністративну реформу робити, бо не може одне село бути більше і від іншого 80 разів. А в нас такі приклади є. Та ми зараз то саме створюємо. Ми ще гірше спотворюємо адмінтерустрій, ніж він був. Розумієте? А щодо строків, Польща подібну реформу робила 8 років. Тобто така реформа, звичайно, ні за рік, ні за 2 не робиться. Але Польща робила поступово, вони прийняли відповідне законодавство про гміни, про повіти, про воєводство. І Євросоюз їм поміг рішми, бо простив, може Євгеній пам'ятає, там солідну суму Євросоюз простив Польщі боргу, щоб вона не віддавала, а кинула ці гроші на реформу. А у нас в межах бюджетних надходжень все робиться. Попробуй зроби в межах. Ну добре, що гранти її нам допомагають. І воно так далі буде працювати вони. Ну весь час вони допомагати не будуть. Нам треба вчитися заробляти гроші. Каже слухач, дайте всім, всім дайте цукерок. Нема стільки цукерок. Тому треба людей вчити, що треба дарувати? Вудочку, да? Вудочку. Не рибу давати, а вудочку і вчити. Ловити рибу самому. Даємо рибу, а потім утку і вже самі будемо ловити. Ну так. Ну ми так само, ми ті самі кролики, як ви сказали. Ну, 159 громад теж пішли першими, так? На нас ну, ви добровільно стали, кролики були. Добровільно. Але тут принципу добровільності, правильно? І зараз він далі так є. Чи тиску? Ні, та який може бути? Давайте я скажу, тиску ніякого не було. Можливо, десь той перспективний план, він протирічить, але він є передбачений законом про добровільне об'єднання. І в нас, по-моєму, якщо я не помиляюсь, всього одна громада об'єднана була за по перспективному плану. Решту перспективний план це є він, як кажуть, це не є, він гибкий. Навіть останні громади, вони були вже під них і йшло коригування перспективного плану. Так, тобто тут принцип добровільності все-таки на першому місці. Ти сам собі перекреслив те, що я сказав. Ні. Бо що ж це за план, коли 16 громад одна сторона за планом? Тому що треба розрахувати, є таке поняття, як спроможність громади. Яке має бути обраховане? Яке має бути обраховане? А ті, що створились, вони спроможні? На сьогоднішній день поки підтвердили. Шановні друзі, я перепрошую, я вас перебуваю. Ви знаєте, у мене є зараз друга думка. Ви знаєте, у нас зараз прийнятий закон про що? Про до об'єднання. Ви знаєте, це... так, от наша громада, дійсно, одна громада, яка відповідала повністю перспективному плану. Так? І Рукшин, там, можна сказати, то ж саме. Так. Ну, ви знаєте, сьогодні цей етап пройшли. От в мене зараз є думка, ми вже обговорюємо в команді свою оцю думку на рахунок до об'єднання. Ми розуміємо, що якщо буде більше таких сіл багатих, ми можемо теж мати непогано. А що буде з бідними? Мене є пропозиція. Для того є добровільний, ми думаємо. У мене є пропозиція звернутися до міської ради, щоб приєдналися до Великого Петра. Ну, я бачу, що у них твориться, у нас теж були всякі перипетії. Я буду зараз, ми даємо тільки Камені Михайловичу, будемо давати таку пропозицію. Бо ми, тобто них, ви собі, тепер уже обираєте... Кого би ви хотіли до себе? Ми пропозицію даємо. Ми не можемо обирати. Ми можемо. У них просто крім Кам'яні Михайловича нікого немає. Всі решта вже об'єднані. Нас по кругу об'єднані, так. А тут місто Чернівці. Я хотіла б ще доповнити і сказати: от саме тому об'єднались не по перспективному плані, що тиску не було ніякого. Дійсно, ці громади об'єднувалися добровільно. І дійсно діє закон добровільний, і не має права ніхто на них тиснути. Основна наша робота це здійснювати інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Якраз для того, щоб такі громади, як Глибока Сокиряни, мали можливість наростити, і ті села, які були поруч, свій час не дали згоду, а зараз вони побачили, що в цих громадах з'явились гроші, робиться те, на що раніше ніколи не було коштів. То зараз якраз прийняли важливий для нас, який ми рік вже чекали, закон про доєднання. Цей закон дасть можливість нарощувати територію громад до розмірів перспективного плану. Що таке перспективний план? Перспективний план – це оптимальна модель об'єднання громад в області. Він розробляється фахівцями, він є економічно обґрунтований, він має пропозиції, рекомендації охорони здоров'я щодо мережі закладів охорони здоров'я в цих громадах. Соціальних об'єктів. Так, соціальних об'єктів. Так само і інші. Але ви кажете, що в нас в області не було ніякого тиску, хто з ким хотів, той і об'єднувався. Так. Але для того, щоб бути об'єктивним, то в цій студії ми не раз порушували питання тих же сокирян. А не було ніякого тиску? Всього губернатор Пухів, голова обласної ради трохи попрацювали там. Не було тиску? Ні. Василю помогли там. Що саме маєте на увазі? Створення там громади щодо... То там громада створилася не завдяки тиску, а всупереч тиску, може. Тобто район бачив... Тому там бачив, тиск. Район бачив... Спротив з боку влади. Тобто район бачив одну конфігурацію, якщо казати об'єктивно, то ми отримували перші пропозиції від Сокирянської районної адміністрації, то вони теж в самій першій пропозиції вони вбачали, що на території району має бути 3 громади створені. Правда, через місяць вони передумали і вже після того вони говорили тільки про район-громаду. Тому тут теж тиску при створенні Сокирянської громади з Коболчином не було. Цей закон, про який казала Христина, про доєднання, він є важливим ще з тої точки зору, що він розв'язує обласній адміністрації можливість переглянути той перспективний план і не дергати його кожен раз під об'єднані громади. Чому кожен раз після створення об'єднаних громад переглядався перспективний план? Тому що тільки ті громади, так записано в бюджетному кодексі було, які повністю відповідали перспективному плану, ті виходили на прямі міжбюджетні відносини. Тепер цей законопроект, який був проголосований, він дозволяє громади визнавати спроможними, якщо вони об'єднали більше половини населення відповідно до того перспективного плану, як вони могли бути створені. Тобто адміністрація може зараз переглянути той перспективний план, власне, намалювати ту модель, про яку казала Христина, і громади почнуть процес доєднання, тому що доєднання має відбуватися в межах перспективного плану, там так написано. Тому Великого Кучурова теж зараз неможливо на тому етапі відбутися доєднання, поки не буде переглянутий перспективний план. А я хочу запропонувати телеглядачам, щоб на пропозицію Христини всі зайшли на сайти своїх районних адміністрацій і подивились аналітику, яка є з приводу об'єднаних громад. Обґрунтування, аналітика, все. Я по всіх сайтах лазив. Нічого там нема. Нічого нема. Обґрунтовано. Чим обґрунтовано? Ну вся аналітика має бути ви. Кожна громада має бути все пораховано. Які податки будуть, скільки це буде і так далі. Все. Є це на сайтах? Обласна нема. Адміністрації. Нема. На сайті там у вас є на обласній адміністрації? Там, де перспективний план, там є. В районах, справді, в них в районах аналітики такої немає. Ну так скільки часу пройшло? Скільки ще часу треба районним адміністраціям, щоб вони ці робочі групи липові, що створені, щоб вони цю аналітику підготували і вивісили на сайті районної ради, районної адміністрації, щоб люди мали доступ. Це ж агітація чи ні? Ви до них зверталися з такою пропозицією, як експерт, що щодо відповідного оприлюднення відповідної інформації? До кого? Ну, можливо, до робочих груп, до адміністрації. Ви ж знаєте добре всіх людей. Мені достатньо того, що я публічно до них звертаюсь, але вони мене не чують. Я що, до них буду бігати? Ні, ну мова йде про відповідний діалог. І до Фіщука звертався, і до обласної ради, і до міського, до всіх звертався і публічно казав: люди добрі, закон зобов'язує вас займатися. Не Баб'юка, який весь час раніше з студії не виходив, а Фіщук має ходити, заступники його мають ходити, директора департаментів, кожен по свою напрямку повинен виходити, роз'яснювати, агітувати, показувати переваги і так далі. Ви бачите тут, крім Христини, ще хтось ходить з обласної адміністрації? Я нікого не бачив. Слухаємо наступні запитання. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Вітаємо. Микола, Заставнівський район. У мене питання до пана Руснака. Згадайте 2007-2008 рік, коли ви були при владі, і тоді був віце-прем'єр-міністром Роман Безсмертний, коли починалося це піднімати питання про децентралізацію. Що тоді було зроблено? Запрягли коня позаду воза і почали говорити, що треба, за прикладом, як у Польщі, укрупнити областя.
І це злякало усіх, і закономірно. Тепер пішли іншим шляхом. Тепер почали знизу, щоб формувалися громади знизу, а потім будемо бачити. Та ви кажете, що об'єднати в один район. А я кажу, що об'єднати декілька районів в один повіт. І таку ланку, як району, ліквідувати. І я кажу, що обласна рада, як така, не потрібна нам тоді буде. І з усім буде інакша справа. Але ви скажіть про те, що ви тепер у цій асоціації місцевого самоврядування, а там є такий Корнацький пан, який розсилав усупереч позиції уряду і так далі, і здоровому глузду, розсилає всілякі там листи по сільських радах і говорить всілякі дурниці. От про це треба говорити. Але от я хочу задати питання пані Христині. Ви недавно були в Заставнівському районі. Ви пам'ятаєте, що перед тим була ситуація у Чунькові. І Чунків хотів приєднатися до Кадубівці, там ще деякі села, і хотіли створити. Районна адміністрація, і тільки вона, довела це діло до абсурду. Потім зібрали, ну, треба ж було повідомити всім, в тому числі і мені. Я би прийшов і предметно поговорили на цю тему. А це вже болтовня ведеться 2 роки, а голова адміністрації каже, ну то ми хочемо, щоб не втратити райони і так далі, і зберегти райони, і тому нічого не робиться. Ну хіба це нормально? Ну то вже кінець кінцем треба як то, що владу застосувати. Ми почули ваше запитання. Я спочатку відповів, бо до мене звернувся. Будь ласка. Колега все переплутав, божий дар з'ясню. Я у 2007 році при владі не був, я у 2002 році пішов з посади заступника голови Сарати. І коли безсмертний був віце-прем'єром, я не був тоді при владі, тому не знаю, які претензії до мене хоче. Але не йшлося тоді про укрупнення областей. Я не знаю, звідки взяв телеглядач. Не йшлося, бо по кількості областей ми входимо у європейські стандарти. А про адміністративно-територіальну реформу йшлося. І був підготовлений проект закону про адмінтерустрій. І помилка безсмертного в тому, що ніякого нормативного правового акту, навіть концепції, не було ухвалено, а він вже почав їздити по областях, проводити кущові наради і говорити про це, ну, даруйте за таке слово, збаламутив людей, і кінчилось тим, що він приїхав на таку нараду у свій район, його ніби там помідорами закидали і так далі. І на цьому вся реформа закінчилась. Тобто, ну, трошки згідний, що воза впереді коня. Тут в цій частині згідний. За яку асоціацію колега сказав, що я в якійсь асоціації, я колись очолював асоціацію органів місцевого самоврядування Чернігівської області до 2002 року, поки був заступником голови. А потім я був вольним слушателем, так що всі ті претензії, які він мені навішав, я не знаю, наскільки звідки це взяв. Будь ласка, ваша відповідь. Так, на рахунок Заставнівського району. Щодо Чункова, то, в принципі, до нас не надходило звернення, запрошень на якісь громадські слухання, на якісь консультації. Я знаю, що там Кострижівка активно ініціювала об'єднання, сама Заставна ще вагається, Вікно давно вже проводить громадські слухання і консультації з суміжними селами. І тут ближче до Чернівців, Горішні Ширівці. Так само зараз обраховуємо їхню громаду приміську. Тобто вони звернулися, вони просять надати роз'яснення, консультації, то ми ці процеси супроводжуємо, ну, можливо, надаємо всю потрібну допомогу. Даруйте, оце Чуньків. Пані Христино, можливо, пан Микола, якщо у нього є певні бачення, ідеї, він би хотів би долучити до більш такого розширеного обговорення, має можливість зателефонувати, залишити свої координати, і ви там уже далі поспілкуєтеся, так, якщо так, є така необхідність. І ми так само можемо, наші консультанти можуть виїхати на громадське обговорення, надати роз'яснення, тобто без жодних проблем. Контакти мають всі сільські голови, тому що ми виїжджали неодноразово. Ми в Заставні збирали всіх сільських голів, приїжджала Тетяна, приїжджав Бабюк і мене запрошували, я там брав участь. Ми провели досить таку, я вважаю, потужну там роз'яснену агітаційну роботу. І є, звичайно, там люди, які не сприймають, які проти. Є там люди, які Але мені телефонували, Борис Артемович, от ви юрист, як ви на це дивитесь, Конституцію порушують, Конституція це не передбачає. Ну, вже поїзд пішов, вже його повернути назад неможливо. Треба підправляти те, що треба підправляти, але реформу, звичайно, треба продовжувати, але робити по-людськи. Тобто з тими, хто проти, їх треба переконувати. Переконувати треба. Да-да, переконувати. Переконувати фактами. Не тиснути, а показувати. От дивись, якщо об'єднуємося так близько, і скільки переваг.
Може, якийсь і мінус буде, бо в Заставнівському районі там вже якраз дуже багато. Всі надністровські села, маленькі села, там і Мусорівка і так далі, там по 300, по 400 мешканців. Звісно, вони не, абсолютно там не мають ні податків, ніяких, нічого. Звичайно, їм треба об'єднатися. Але там треба робити, там нема таких от потужних центрів, крім Заставнівського. Костерігівське селище, воно з краю. А все решту села. Тобто там нема такого крупного села, тобто там ну, треба його робити і потім укріплювати, тобто розвивати. Але допомагати треба, звичайно, їхати, бо, ну, бачите, і Кіслань, і Заставнівський район завжди вважався у нас Чернівецькому, що це демократичні, перспективні райони. А тут чомусь вони відстають. Я їм про це, до речі, коли в Заставні був, сказав. Що навіть мій, наші, вони казали, що ми червоні райони, Хотинський, Кельменецький, що це червоні, значить, комуняцькі райони. То там вже пооб'єднувалися громади, а тут жодної. Слухаємо наступні запитання, будь ласка, говоріть. Вечора. Вітаємо вас. Да. Це Сторожинецький район. Турбує. Так. Я по поводу цього об'єднання. Об'єднали хороших 4 чи 5 сіл, так? Великокучерівську сільську раду. А що зроблено в цих селах по поводу медицини? На якому рівні знаходиться медицина в цих селах? Аптек немає. Швидку практично неможливо викликати. І з Чернівців, якщо викличе, то тільки викликати ту платно, як кажуть, ночі. Була раніше у нас поліклініка, де був рентген, тепер вона музична школа там, так? Там були всі фахівці, лікарі, кажуть від А до Я. Зараз зроблено в Кучурові ремонт, прекрасно зроблено, нема що сказати. Крім двох терапевтів і цього стоматолога, більше нікого там немає. А ви з якого села? І люди добираються півчаса, годину тільки до тої лікарні. А з якого ви села, можете сказати? Тисівці. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Я дам відповідь. Ви знаєте, у нас було зібрання в Тисівцях. Це питання порушувалося. Кабінет міністрів прийняв постанову, яка ліквідував амбулаторію лікарні. Ну, як в громадах. В нашій громаді у нас було 10 ліжок, воно було закрито. І у нас тільки дається, дивний стаціонар. Він працює з 9 до 8 вечора. З 8 вечора до 8 ранку у нас є швидка медична допомога. Да, звісно, зараз у нас набагато, ну, можна сказати, не покращилося, тут зменшилися послуги. Ми було, можна сказати, вихід на область. З головним лікарем було узгоджено це питання. І коли людина дзвонить на 103, якщо швидка наша в нічний період на виклику, яка ближче, Сторожинецька, Глибоцька, Чернівецька, вона виходить. З 8 ранку до 8 вечора обслуговують наші. У нас є три швидкі. Ну як, при амбулаторіях є машини. В кожному населеному пункті. Я розумію, да, недостатньо, раніше було. Бачите, зараз нас так само поклинула так само і реформа медична. Така сама ситуація. Вона тільки розпочинається. Вона розпочинається, але вже ми її відчули. Вони доводять нам, ми були перебув в Києві, і нам доводила така ситуація, що вони зараз ставлять на округи, щоб там була необхідна кількість цих лікарів, наприклад, хірургів. Нам доводила яка ситуація, що, наприклад, якщо є гарний хірург, є хірург в такій наші лікарні і обласні, звісно, що кожен піде туди, котрий кожен день робить операцію. А якщо людина раз на рік робить операцію, він втрачає свою класифікацію. І ви знаєте, ми над цим працюємо. Я думаю, що в нашій громаді ми вже купили зараз кардіограф виїзний. Ми працюємо над тим, щоб закупити ще одну машину, яка б швидка. Ну, ви знаєте, закон передбачений так, що швидка до нас, ну, ми не маємо вплив. Ми тільки на первинну ланку маємо вплив в нашій громаді. І амбулаторії, я рахую, що в Тисівцях, так само у вас, в Кучурові, в Снячеві працює амбулаторію, ну, не було зауважень таких. Да, проблема з тим, що викликається швидка, вона трохи затримується. Но це тільки, можна сказати, напрацьовування. Зараз вони при цих... Коли у нас буде ПМСД вже, ну, ПСД, вони центри. Я думаю, що вона буде більше. Вони сказали, що зараз цей пункт працює вже, ну, більше по мобільному. Якщо виклик, автоматично, котра перша, ну, котра швидка раніше, вона буде це робити. На аптечну мережу можна розвивати? Ви знаєте, ми над цим теж працювали. Я думаю, що в амбулаторії села Тисовець вона буде. У нас є аптека приватна на території Кучерівської сільської громади. У нас є біля лікарні, і ми
з підприємцем, це домовилися. Питання чисто юридичні там треба утрясти, бо недоцільність зараз одної ставки на території. Це ми утрясимо як Кучерові, так тисяця, я перепрошую, як тисяця, як і в Снячеві. Ми маємо це зробити, бо тому що ліків зараз всі потребують. Слухаємо наступні запитання, будь ласка. Добрий вечір. Вітаємо. Скажіть, будь ласка, мене цікавить села Чорнівка, чи буде соєднено до Чернівців. І як воно там, та як тяжко людям добиратися з Новоселицю, Вітарнівські, очі, бусі, Вінянні. Ми почули ваше звернення. Я скажу, чому цих пір не приєдно. Справа в тому, що, знову ж таки, законодавство не передбачило випадки, що треба змінювати адміністративну межу. Кожен район сільський має адміністративну межу. Міняти межу – це компетенція Верховної Ради. І місто обласного значення також має межу. Мова йде, що треба від Новоселицького району частину забрати і приєднати до міста обласного значення міста Чернівців. Законодавство не передбачило, там ціла низка. Зараз підготували проєкт зміни, не знаю, він проголосований, не пройшов. Тобто, поки не будуть, поки законодавчо не урегульовано буде процедуру зміни адміністративних меж, на жаль, цю проблему вирішити. Я знаю, що там робота підготовча проведена, ніби, але тормозить саме відсутність нормативного регулювання от зміни адміністративних минулого меж. Тижня Чернівецька міська рада відмовилася від приєднання Чорнівки до Чернівців. Тобто депутати Чернівецької міської ради не проголосували за відповідне рішення. За це рішення проголосувало, мені здається, 11 депутатів при необхідних 23. Ну, мені, наприклад, тяжко зрозуміти таке рішення. Нам так само, тому що от, згідно методики, розробленої Кабміном, то, звичайно, ці прилеглі села мали би приєднатися до міста, тому що вони вже інтегровані в соціально-економічний простір міста, вони вже там навчаються, вони вже там лікуються, вони навантажують саме міські установи. І доцільно, щоб звичайно податково, ну, у них, щоб вони об'єднали бюджет і розвивалися, і місто могло підняти їхню інфраструктуру, все-таки покращити транспортне сполучення. Буде скоро міська влада ходити до навколишніх керівників з простягнутою рукою недалекоглядність депутатів. Проблема, знаєте, може бути в чому? В тому, що при приєднанні відбудуться перевибори і міського голови, і міської ради. Можливо, якщо б було передбачено, що просто буде до обрання депутатів з Чорнівки, до об'єднаної громади, то в такому випадку Чернівецька міська рада би проголосувала. Але це ж не приєднання. Станом на тепер просто політичне рішення не прийнято про те, що мають вибори повторні відбутися в Чернівцях, тому вони не голосують. Ще дуже багато питань дискусійних навколо питання реформи, чи то децентралізації влади, об'єднання громад. Ми їх продовжимо і в наступних програмах, але підсумовуючи сьогоднішню нашу розмову, хотілося, щоб ми насамкінець акцентували увагу наших глядачів на тих важливих аспектах, про що треба знати кожному і що треба розуміти, і яка роль і участь кожного з нас в реалізації відповідної реформи. Будь ласка, Тарасе. Ну, ми про це сьогодні говорили, про те, що коли влада передається від органів виконавчої влади до органів місцевого самоврядування, то громадяни мають не залишатися сторонніми спостерігачами в цьому процесі. Беріть активну участь, створюйте органи самоорганізації населення в об'єднаних громадах. І навіть там, де ви ще не об'єдналися, теж вимагайте від своїх депутатів приймати статути сільських рад, щоб це об'єднання відбувалося в межах якихось більш-менш нормативних правових актів. Дякую, Борис Артемович. Я скажу одну річ. Я писав про це в Фейсбуці, але там не всі читають. Закон про добровільне об'єднання громад зобов'язує всі ради, які об'єднуються, затвердити порядок громадського обговорення. Я не зустрічав ніде затвердженого порядку, тому проводять якісь громадські слухання. Громадські слухання – це не той формат обговорення. Тому звертаюсь до сільських голів, напрацюйте, а ви допоможіть їм, консультанти, щоб вони затвердили нормативні документи. Це перше. По-друге, звертаюсь до Василя і до його колег, які вже є об'єднаними громадами. Покажіть всім іншим приклад, що ви починаєте допомагати спочатку тим далеким селам, бо бояться чого? Що центральна усадьба буде розвиватись, а ті, що далеко, за них забудуть. Я до всіх звертаюсь. Покажіть приклад, що не будуть в обіді ті, хто приєдналися. Євген Михайлович, будь ласка. Я хотів, щоб наші глядачі, нас дивиться вся область, більш активно брали участь в цьому процесі. Тому що, коли ми приїжджаємо на загальні збори села, там збирається від 30, ну максимум 100 чоловік, якщо в селі проживає 2-3 тисячі. Активніше беріть участь. Міняйте своє життя, об'єднуйтесь. Я думаю, що ви більше інформаційно треба робити. Створюйте, наприклад, якісь маленькі фільми, робіть такі історії успіхів і більше пропагандуйте. Думаю, медіа може працювати в цьому просторі. Так, я хочу сказати, що дійсно успішні реформи тоді, коли
ми спільно їх реалізовуємо. І зміни мають відбуватися в кожного з нас, і в першу чергу дійсно в голові. Давайте кожен на своєму місці робити ці зміни. Я прошу особливо сільських голів і депутатів місцевих рад. Не будьте осторонь цього. Ви є лідерами в своїх громадах. Вас обирали люди. Ми, звичайно, як виконавча влада, не можемо дійти до кожного села і до кожної людини. Ми просимо їх доносити цю інформацію, тому що ми регулярно зустрічаємося з сільськими голами. Просимо надавати роз'яснення своїм жителям і активніше, і брати на себе відповідальність. Дякую вам за те, що завітали до студії. Дякую за дискусію. Дякую телеглядачам за активність, за те, що дивилися. До зустрічі в ефірі.